Ось так з музиками по-буковинськи зустрічали чернівецьких спортсменів на центральному автовокзалі. Ці хлопці стали чемпіонами Європи у виді спорту, який завжди збирає найкращих майстрів. У жінок чернівецьких спортсменів 8 золотих і 4 срібні медалі. Я у фіналі бився з голландцем. Спортсменом з Голландії вже досить титулованим, він вже виступає, можна сказати, більше як вже 10 років. Являється чемпіоном світу, чемпіоном Європи. Уже я другий раз з ним в фіналі схожуся. Але нічого, дякувати Богу, допомогло. Рукопашний бій для багатьох учасників чемпіонату в Чехії не тільки спорт, а професійна діяльність. Представники Служби безпеки і правоохоронних органів європейських країн прагнуть перемагати на континентальних змаганнях. Це допомагає кар'єрному росту. В загальному змаганні відбувалися на досить високому рівні. Команди були досить сильні. Готувалися, чесно кажучи, готувалися всі на Україну. Бо нас рахували фаворитами, як вони думали, ми таки виграли. Ми доказали, що ми є найсильнішими в Європі. Для Петра Вакули це перші міжнародні змагання і перший досвід. У фінальному поєдинку боровся з представником Нідерландів. Пригадує, судді довго не могли віддати перевагу комусь із спортсменів. Врешті судді визнали переможцем українця. Був тільки на чемпіонаті України, а тут Європа, і виграв. Дуже щасливий, радий. Дякую тренерам, батькам, які реально вкладали душу в мене, старались, хотіли теж цього. В Україні за хлопців болівали насамперед рідні і друзі. Перемогу присвячують своїм тренерам. Дуже велико, що наші тренери, хочу до них окремо сказати, Іван Кирилович Тифюк і Руслан Григорович Адамович, роблять велику справу. Вони забирають дітей з вулиць, з підворотень, як кажуть, вчать їх правильно жити, вчать поводитися гарно з людьми і взагалі вчать людей ставати справжніми спортсменами. Після змагань перепочинок і далі знову тренування до змагань внутрішньоукраїнського чемпіонату.